Один загиблий і троє поранених, серед яких двоє поліцейських. Про такі наслідки ворожої атаки на житлові квартали Херсонщини повідомляє МВС. По регіонові ворог бив у неділю. В самому ж Херсоні російська зброя 5 разів влучила у житлові будинки корабельного району міста. Пошкоджено квартири і дах багатоповерхівки. Поранених немає, розповів начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Відомо, що били росіяни з тимчасово окупованого лівого берега. Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаємо вас, пане Олександре. І зазначу, що були повідомлення ЗМІ про вибухи о 7-й ранку. Чи можете розповісти, що це було і чи є якісь деталі? Вітаю ще раз. Так, чули ми вибухи, ще повідомлень інформації про від людей немає, якоїсь. Також були загорання вчора, під обстрілом була Зеленівка, також корабельний район в день обстрілювали росіяни, а саме острів. Там такі легкі пошкодження отримав один чоловік від скла, яке шибка від вибуху розбилась. Загалом 16 населених пунктів по Херсонщині, по правобережжі були обстріляні росіянами, це і дрони, і скиди з дронів, і дрони камікадзе. Був пошкоджений один об'єкт критичної інфраструктури, на щастя, не сильно. Також газогони є перебиті, де зараз працює вже газова служба. Ну і один чоловік загиблий, це в Понятівці після нічного обстрілу снаряд російський прилетів в його будинок, і вже в обід, близько там 12-ї, рятувальники дістали тіло, на жаль, вже мертвого чоловіка, 58 років йому було, світла пам'ять та співчуття рідним. Я хотіла запитати вас, вас зараз дивує це питання, пане Олександре. На площі Свободи в кінці лютого підрізали в Херсоні троянди. І мені цікаво стежити в соціальних мережах, як міняється риторика мешканців. З одного боку, минулого року ще вони розуміли, що дуже важливо, щоб місто мало, бодай, якийсь гідний вигляд. З іншого боку, бачу, як несуться просто хвилі того, що варто не цим займатися. Але з іншого боку, є люди, які працюють в відповідних службах. Ці служби також платять податки, це державні служби. В який спосіб ви безпосередньо, якщо не беручи соціальні мережі, а ви як представник військової адміністрації, в який спосіб вам доходять ці хвилі і як ви на них реагуєте? Люди пишуть якісь гнівні листи, що давайте не витрачати гроші на підрізання троян, це зараз не на часі. Тобто є ось така взаємодія офлайн, а не онлайн? Ну, у нас є. Да, у нас, крім того, що люди можуть писати листи, вони ще можуть звертатися на гарячу лінію. Але знов-таки таких повідомлень не з гарячої лінії, ні не з листів ми не отримуємо. Ми також читаємо, як і всі люди, коментарі, бачимо якесь обурення і бачимо там якийсь суспільний резонанс. Але знов-таки ви праві, от є комунальне підприємство, яке підпорядковано міської військової адміністрації, це парки Херсону, які саме займаються цими питаннями, і в тому числі закриття вікон, ну, ремонтом таким першочерговим. І в тому числі за територією там доглядають, і люди одні кажуть, що це добре, інші кажуть, що це погано. І в мирний час таке стається, одним це подобається, інші кажуть, що гроші треба перенаправити в інший бік. Ну, це така стандартна ситуація, нічого тут такого немає, на мій погляд. Зрозуміло, пане Олександре. Дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.